Замість звичного ЗНО мультипредметний онлайн-тест, який включає в себе одразу три предмети – українську мову, математику та історію України. Такі нововведення чекають на випускників шкіл та інших навчальних закладів, які виявили бажання продовжити навчання в українських ВНЗ. Такі зміни зумовлені повномасштабним вторгненням Росії. Все буде проводитись онлайн. Для чого і ми взяли пункти тестування, такі, які відповідають вимогам. Обов'язково, щоб були хороші комп'ютери, нормальне програмне забезпечення і швидкісний інтернет. Тест буде тривати 90 хвилин і матиме 60 завдань. На Рівненщині для проходження ЗНО зареєстрували 16 676 учасників. Усі, хто зареєструвався, до кінця квітня отримають від Українського центру оцінювання якості освіти логіни та паролі для входу в особисті кабінети. Там постійно оновлюватиметься інформація. В травні з'явиться інформація про місце та час проведення тесту. В травні місяці обов'язково ті, хто точно вирішив проходити національний мультипредметний тест, вони обов'язково мають підтвердити, зайшовши на свою інформаційну сторінку, для того, щоб, коли будуть формувати пункти тестування, щоб ми знали, скільки осіб буде брати участь в цьому тесті. І обов'язково, крім того, треба повідомити, де саме, в якому місці ці люди будуть знаходитись у липні місяці. Мультипредметний тест планують проводити у липні. На Рівненщині вже сформована база пунктів тестування. Усі вони обов'язково мають укриття на випадок повітряної тривоги. Сам тест буде проходити в липні, проводитись основна сесія 10 днів у дві зміни. Якщо з певних причин, наприклад, якщо повітряна тривога під час тестування, люди, якщо не зможуть пройти його в основну сесію, то вони будуть проходити її у додаткову. Що ж до студентів, які тимчасово виїхали за кордон, проте зареєструвались на проходження мультипредметного тесту, то вони зможуть це зробити у тих країнах, в яких перебувають. І на сьогодні формуємо низку або мережу центрів тестування в країнах Європейського Союзу для того, щоб всі наші абітурієнти, які тимчасово опинилися в країнах Європейського Союзу, змогли на базі університетів або на базі центрів тестування пройти вступ до українських університетів. Для нас це важливо, бо повернення молоді ми ставимо себе в пріоритет. До слова, абітурієнтам результати мультипредметного тесту потрібно буде надавати при вступі на державну форму навчання. Усі інші можуть подати лише заяву та мотиваційний лист.